пошук формули розташування по лінії розмежування миротворчого контингенту під егідою ООН є абсолютно доцільним і правильним напрямком. За певного геополітичного розкладу і найголовніше, за певного розкладу всередині Кремля, між баштами, які борються за владу, системного тиску Заходу на Росію, такий сценарій може намалюватися. І моя персональна позиція – це не найгірший сценарій, а може на цьому історичному випадку це вихід. Є заморожена проблема кіпрська, яка триває 74-го року, де дві країни НАТО – Греція і Туреччина – досі не можуть порозумітися, кому належить острів. Це воєнна проблема, тому що там все ж таки відбулася, хай коротенька, але війна, і там стоїть повноцінний контингент. Правда, тут є інша сатанинська деталь. Путін, якщо погодиться на розіграш такої карти, може постане обов'язкове питання, хто ці сили? Не може такого бути, що в цих силах можуть бути збройні сили країн, які афілійовані з Росією. Скажімо, Казахстан, та сама Білорусь, Вірменія і інші світові симпатики, їх дуже мало, але вони все ж таки є. Якщо вдасться розіграти цю карту і там стане повноцінний контингент ООН, який в першу чергу мав би складатися із країн англосаксонських, Великобританія, США, Канада, то це формула, котра на якийсь історичний період могла би нас влаштувати.